Сьогодні у нас на тесті буде ось такий блок живлення. Це у нас фірма OnePtec, модель WPS3010. Протестував ось такий лабораторник. Більшість часу використовувався як зарядник для своїх збірок. Далі покажу комплектацію, характеристики, ну і в кінці протестуємо на максимум цей прилад. Тому додивіться відео до кінця. Що у нас тут по комплектації? Коробку розірвало. Їхала вона десь місяць. Ось такі крокодильчики є. Якість в них не дуже. Я їх зразу замінив, але вони можуть бути. Під щось використовувати їх можна. Я замінив, зробив ось такі 14 АВГ силіконові з роз'ємом XT60. Макулатурка в нас така, кабель живлення, ну і сам блок. Тут у нас характеристики: 30 вольт максимум, 10 ампер максимум. Тут можна в нас перемикати з 230 на 115 вольт. Тут у нас іде запобіжник. Запобіжник у нас на 5 ампер. Кулер охолодження. Він у нас повністю перфорований, легенький і компактний. Заявлена вага виробником кіло 150. У нас виходить кіло 154. Габарити цього приладу у нас довжина 190 мм, ширина 90 мм та висота 145 мм. Під цією наклейкою прощупується отвір. Тут може опціонально бути роз'єм для підключення до комп'ютера. В даній моделі цього немає. По ліцевій стороні в нас тут кнопка вмикання. Два енкодери, підключення у нас плюс та мінус, земля, можна затиснути клему, або можна підключити роз'єми тюльпан. І кнопка вмикання навантаження також можна вимкнути. Ви можете спочатку виставити параметри, а потім нажати кнопку Output і вімкнеться вже навантаження. Так, маємо два енкодери. При натисканні на енкодер ви можете вибрати той регістр, який буде змінювати 1/10. Зараз я змінюю 10 вольти. Давайте поставимо максимальну напругу. Максимальна напруга у нас 31 вольт. Максимальний струм можна виставити 10,2 ампери. Може в нас працювати цей прилад у двох режимах. Це Constant Voltage, постійна напруга, стабілізація по напрузі. Ось цим воно зеленим світиться. Та Constant Current, обмеження по струму. Індикатор світиться червоним. Також у нас є функція Over Current Protection. Вмикається вона натисканням. Ця функція призначена для запобігання пошкодженню підключеного пристрою або самого блока живлення, якщо споживчий струм перевищує встановлене вами безпечне значення. Ще в нас є меню налаштування. Щоб зайти в це меню, треба затиснути кнопку Output десь на 5 секунд. Тут у нас є декілька режимів налаштування, всі перечисляти не буду. Є у нас основні, які мене більш-менш зацікавили. Яскравість екрану та звуковий сигнал, включений або відключений. Яскравість екрану – це в нас третій режим. Щоб перемкнути, треба натиснути енкодер. В третій режим переходимо. Щоб змінити значення, треба крутнути вправо або вліво. 0 – це в нас яскравість менше, одиниця – це яскравість у нас більше. Режим у нас четвертий, це в нас звук. Ця піщалка вмикається або вимикається. Так, у нас гучність на 0 повністю відключено, так включено. Щоб ці налаштування зберіглись, треба протиснути декілька разів енкодер, налаштування збережуться. Так, і давайте подивимося, що у нас тут за роз'єм поставили. Написано Quick Charge. Так, фнірсикам до нього не підлізти, тому потрібно зняти ось цю крутилку енкодера і зараз спробуємо підключитися. Підключаємо нашого фнірсі і дивимося, які в нас протоколи є. Power Delivery нема, Apple є, Samsung, Huawei, Quick Charge 2.0, Quick Charge 3.0, Walk Dash Warp немає і Pump Express є. Ну, як бачите, непогані в нас протоколи, все працює. Я так розумію, це можете підзарядити якийсь свій гаджет, телефон, повербанк поставити на зарядку, поки буде щось інше у вас або заряджатися, або тестуватися. Напругу показує в нас точно прибор цей. Бачимо по мультиметру 31,03, на лабораторнику 31. Давайте поставимо менше, ставимо 12.
11,99. Давайте поставимо. Так, поставили 5 вольт, 4,994. Ну і давайте зменшимо до 2 вольт. 1,997. Я вважаю, дуже точно показує. Подивимось, як нас показує струм. Поставив зараз 7 ампер. Замірюємо. 6700. Ну, наскільки точно ці кліщі показують, не можу сказати. Ну, більш-менш схожий результат. Збільшимо. Бачимо 8630 десь так. Давайте перевіримо режим стабілізації по струму. 12 вольт напруга. Бачимо споживання 270 мА. Давайте трохи зменшимо. Як бачимо, на 230 зразу перемкнувся на режим стабілізації по струму, напруга почала спадати, режим стабілізації по струму працює. Є в мене ось така світлодіодна балка. Давайте перевіримо. Поставив напругу 5 вольт, обмеження по струму 200 мА. Constant voltage. І давайте потрохи будемо додавати і подивимось, коли наші світлодіоди спрацюють. 7,5, трошки щось засвітилось, 7,6, світлодіоди відкрились і добре вже світять. І зараз подивимось, коли спрацює обмеження по струму. 8,4, 8,5. І зараз спрацює у нас обмеження по струму. Спрацювало обмеження по струму 8,9 200 мА. Ну і більше всього, чим я користуюся, це заряджаю свої збірки. З'єдную через XT60. Ось така банка в мене на 20 А 4S. Хто не бачив, як це зібрати, посилання буде тут. Є в нас ще ось такий комплект. І всі ці збірки заряджаю також цим блоком живлення. Виставляю напругу 14,6. На цю збірку можна поставити максимум, що може цей лабораторник. Якраз це буде половина ємності цього акумулятора 0,5C. Від повної ємності половину можна струму дати на заряд. Зараз у нас обмеження по струму. Коли підійде повний заряд, напруга у нас дійде до 14,6 і струм почне падати і перейде на constant voltage. Періодично спрацьовує охолодження, вентилятори тут один, кулер позаду. Він шумний, зразу кажу. Зараз працював вентилятор, чутно, що гудить. При такому режимі праці вентилятор дуже часто спрацьовує, десь через хвилину-півтори постійно охолоджує. Зараз працюю на максимум по струму 10,2 ампери. Так постійно, можу сказати, використовую цей блок живлення для підзарядки своїх збірок. Але будьте уважні, акумулятори заряджати такими блоками живлення – це небезпечно, тому раджу спершу ознайомитись з характеристиками ваших акумуляторів, тому краще слідкувати за цим процесом і бути пильними. Нагадую, що літій-залізофосфат більш-менш безпечніший, а ось літій-іонні акумулятори, якщо їх перезарядити, то вони горять дуже яскраво і дуже швидко, і може бути біда. Можна і хату спалити. Тому обов'язково перевіряємо характеристики своїх акумуляторів, дивимось, яким струмом можна заряджати. Обов'язково під наглядом, щоб не перезарядити акумулятори, щоб не було біди. Таких блоків живлення на ринку дуже багато, вони ідентичні, відрізняються тільки форм-фактором. Корпус може бути інакший, можуть бути ще роз'єми Type-C. Вже бачив такі кнопки з гучністю, зразу вимикати можна. Різні фірми, але начинка у них однакова. Відрізняється лише платою керування, ну і, скажімо так, формою візуально. А так, майже все однаково. Тому що вибирати це вже, як кажуть, на свій смак. Мені сподобався цей варіант, він був по гарній ціні, тому я взяв даний апарат. Однозначно є кращі варіанти, цей не претендує на щось ідеальне. Для моїх потреб цього вистачить. Одразу кажу, це не брак, це захисна плівка, яку я не зняв. Хай буде, менше буде царапатися і мацатися екран. Майже 2 години зарядки акумулятора завершується. Бачимо, напруга доходить до своєї позначки і перемкнувся на constant voltage. Зараз падає струм і зарядка в нас зараз завершиться. Як завжди, справився на відмінно, все чітко перемикається, але нагадаю, що це все техніка і за цим краще слідкувати. А все, зарядка в нас завершилась.
Висновок, гарна ціна. Взяв його от по ось такій ціні. Компактний, металевий корпус, перфорований, легенький. Хто займається якимись там переробками, зборками і тому подібне. З електронікою зв'язана така річ повинна бути вдома або в вашій майстерні. Я вважаю, чудова річ. Якщо відео було цікаво, напишіть коментарі, як вам цей блок живлення. Якщо цікаво, що всередині і хочете, щоб я його розібрав, давайте наб'ємо лайків і тоді я зроблю відео з розборкою цього блока живлення і покажу, що всередині. Пишіть в коментарях, які у вас є блоки живлення, якої фірми. Мені буде цікаво почитати. Однозначно раджу цей блок живлення. Посилання буде в описі, як завжди. Лайк, підписка. Далі буде.